Перемога над ковідом, порятунок Укрзалізниці і податкова реформа. Трибунні обіцянки нових міністрів. Суверенна територія України. У Конгресі США схвалили резолюцію щодо неможливості визнання Криму російським. Змінити армійський камуфляж на етнічне вбрання. Як наші захисники День вишиванки відзначали? Добрий вечір. В ефірі новини. Ми підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. Країна без олігархів і без війни. Такою бачить Володимир Зеленський Україну своєї мрії. Прес-конференцію за підсумками 2 років свого президентства глава держави дав в ангарі заводу Антонова. Пообіцяв побороти корупцію, перетворити нині збиткові державні підприємства на прибуткові, оголосив закінчення епохи Медведчука, а також визнав, що кінець епохи бідності відтерміновується. Володимир Зеленський запевнив, що олігархів в Україні позбавлятимуть впливу на медіа та владу відповідно до закону, і проанонсував опублікування цього законопроєкту вже наступного тижня. Однією з головних тем стала війна на Сході. Президент зауважив, що альтернативи нормандському майданчику немає, але можлива паралельна розмова безпосередньо із Москвою. І саме питання Донбасу, на думку Зеленського, може стати першим винесеним на всеукраїнський референдум. Зради ніякої не буде, я гарант Конституції. Це має бути найголовніше питання, яке в нас сьогодні є. Я вважаю, що це ситуація на Донбасі. І я впевнений, що через деякий час, тому що у нас декілька планів А, Б, С, ми про це говорили, щодо припинення війни і повернення наших тимчасово окупованих територій і людей, ми представимо на розсуд суспільству саме референдум з такою тематикою. Це один може бути з планів, якщо не спрацює інший. На фронті від початку доби 4 порушення режиму тиші. Поблизу Авдіївки, Гнутового та Троїцького ворожі підрозділи відкривали вогонь з гранатометів, а біля Новоселівки атакували з великокаліберних кулеметів. Бойових втрат унаслідок обстрілів немає. Про дії незаконних збройних формувань українська сторона спільного центру контролю повідомила представників ОБСЄ. На позиціях наших захисників побував Руслан Сміщук. На горизонті окупований Первомайськ, серед ярів та пагорбів зміяться окопи. Це передові армійські позиції біля Золотого. Нині в степу тиша. Однак це ненадовго, кажуть бійці. Провоцирують кожну ніч, а то буває ще і коли є світло, з самого вечора і до раннього утра. І в частності завжди так. Тобто якогось там затиші дуже-дуже рідко. В основному така ситуація. Провоцируються стрілкове оружие, мінування. Режим тишини со стороны противника нарушался неоднократно. Применялись и 120-е, и шмель применялся, и ПТУРы применялись. Тобто міномети, керовані протитанкові комплекси і реактивний вогнемет. Ось одна з таких ракет із займистою речовиною прилетіла на позиції, але не спрацювала. Вояки тоді здивувалися, бо зазвичай цю зброю застосовують за інших умов. Это оружие в основном используется для выбивания противника из зданий и сооружений. А именно на открытой местности, ну, редко, чтобы его использовали. А ще періодично непокоять ворожі снайпери, а останнім часом і диверсанти-розвідники. Адже складна місцевість із густою рослинністю – ідеальні для них умови. Тож пильнувати доводиться ретельно. Зеленка допомагає приховувати з позиції противника і намагання його наблизитися до нас, так як це ховає його присутність і наближення до нас. І нам дуже погано видно його пересування. Бувало таке, що підходили сильно і близько, тому як по зеленці нічого не видно, абсолютно нічого. І це якби, ну, немного нам обстановку чуть-чуть так накаляє. А доки одні армійці боронять передній край у бронежилетах, їхні побратими трохи далі від лінії зіткнення масово змінюють камуфляж на етнічне вбрання. І навіть флешмоб до Дня вишиванки влаштували.
Луганщини. Руслан Смещук, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». До теми вишиванок ми ще повернемося, а нині обнадійлива новина для тих, хто змушений періодично перетинати лінію розмежування на сході країни. У ТКГ підтвердили гарантії безпеки для розблокування пунктів пропуску «Щастя» та «Золоте». Координатор гуманітарної підгрупи посол Тоні Фріш заявив, що готовий відвідати ці пункти і перевірити виконання умов для їхнього відкриття. Нагадаю, наразі заблокованими з боку ворога залишається 5 пунктів пропуску – «Щастя», «Золоте», «Гнутове», «Майорське» та «Мар'їнка». Працюють КПВВ «Станиця Луганська» щоденно і «Новотроїцьке» двічі на тиждень – у понеділок і п'ятницю. Вакцинувати мільйони, врятувати «Укрзалізницю» від банкрутства і прибрати схеми на митниці. У парламенті сьогодні день кадрових призначень до уряду. Що наобіцяли міністри та чи повірили депутати, розкаже Ксенія Барвіненко. Призначати нових міністрів депутати взялися від самого ранку. За трибуною – претендент на посаду очільника МОЗу. Анонсує нову хвилю епідемії і відразу ж обіцяє її побороти. Пріоритетом номер один для мене є подолання коронавірусної хвороби. Ми зробимо все, щоб українці змогли вакцинуватись, працювати і подорожувати. Нам потрібне власне виробництво імунобіологічних препаратів. За перші 100 днів на посаді новопризначений міністр зобов'язався вакцинувати 5 мільйонів українців. Депутати порахували і сказали, що це неможливо. Треба колоти не менше 100 тисяч в день. У нас, по-перше, немає такої кількості вакцин. По-друге, у нас, я впевнений, немає такої спроможності організаційної. Сказав, що він не збирається, знаєте, чіплятися за крісло, як ми бачили, на жаль, з попереднім міністром, готовий нести відповідальність за всі там свої обіцянки. Він готовий прийти на фракцію і щоб фракція приймала рішення після цього. Знайшлося в Кабміні крісло і для колишнього депутата від «Слуг» Олександра Кубракова. У нього теж плани наполеонівські – будівництво доріг і реанімація «Укрзалізниці». Є витрати підприємства, які потрібно зменшувати. Не менш важливо – це дохідна частина підприємства. Ми не можемо не підвищувати тарифи на перевезення. Тому ми точно це будемо робити не для пасажирських, наголошую, не пасажирські перевезення, а грузові перевезення. До міністерського крісла Кубраков очолював «Укравтодор», тож депутати нагадали про його досягнення. Тут на трибуні стоїть людина, завдяки якій через дороги великого крадівництва на весну проростає трава. Чи плануєте ви й надалі збільшувати вартість кілометра доріг? Наостанок, совість не буде мучити, що гроші коронавірусного фонду закатані в дороги, по яких людей, на жаль, везуть на цвинтар? Біографія пана Кубракова – це 4 тисячі кілометрів державних доріг високої якості за минулий рік. Він довів свою ефективність на посаді голови «Укравтодору». Я переконаний, що він доведе свою ефективність на посаді міністра інфраструктури. Треба наводити лад у нас і в портах, і на залізниці. Найбільше депутатської довіри до нового міністра економіки. Колишній голова податкової пообіцяв локалізацію виробництва, продовження співпраці з МВФ та вчасне державне оборонне замовлення. Про нього повинні говорити не весною 2021 року, а восени 2020 року, а краще на 3 роки вперед. Стратегічні цілі, такі як розвиток конкуренції, малого, середнього бізнесу, технологічні прориви, економічна, врешті-решт, незалежність. Він сторонник локалізації, він сторонник підтримки національного товаровиробника, він сторонник закриття всіх корупційних схем на митниці, в тому числі з відшкодуванням ПДВ. А вже завтра депутати кличуть звітувати главу уряду. Хочуть, щоб прем'єр розповів, як виконують план парламенту щодо боротьби з коронавірусом. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Профільний комітет Палати представників Конгресу США одноголосно підтримав законопроєкт щодо неможливості визнання Криму російським. Що саме передбачає цей документ і які обмеження запроваджує, Дмитро Онопченко ознайомився із текстом. За будь-якої адміністрації в Білому домі і в Конгресі завжди повторюють – Крим – це Україна, Штати не визнають його анексії. При всій щирості цих слів вони – так, узгоджена позиція, але все одно не закон. І щоб навіть теоретично будь-яка нова адміністрація будь-коли не змогла поставити це під сумнів, у Палаті представників розробили окремий документ – акт щодо невизнання анексії Криму. Його розглянув і затвердив профільний конгресовий комітет із закордонних справ.
За цей документ конгресмени проголосували одноголосно і зафіксували в документі дуже важливу норму. Чорним по білому записано, що будь-яким державним структурам забороняється вчиняти будь-які дії або надавати будь-яку допомогу, яка означала би визнання Крима російським. Розпливчасте формулювання записали навмисно, щоб не було жодної можливості цей закон обійти. Якщо перелічити конкретні дії, юристи завжди можуть знайти шпаринку, а так повна заборона будь-чого, що можна сприйняти як буде часткове виправдання дій Росії. Від відвідин Криму до послаблення санкцій, запроваджених після того, як Москва захопила півострів. Слова – це одне, а дії – зовсім інше. І з цим законом ми доповнюємо заяви конкретними діями. Ми робимо так, щоб жодне федеральне агентство не робило ніяких дій і жодним чином не сприяло тому, що може означати визнання або навіть припущення щодо визнання російського суверенітету над Кримом. Ба більше, у резолюції прописали неможливість визнання російського контролю і над небом, і над територіальними водами Криму. Таким чином, за задумом конгресменів, коли документ набуде чинності, жоден представник США у міжнародних організаціях не зможе не те, щоб проголосувати, а й навіть під час дискусій припустити, що Росія здатна отримати хоч якусь законну підставу для контролю моря біля Криму і неба над півостровом. Це одразу стало б серйозним порушенням. Зрозуміло, що це лише перший етап. Потрібне затвердження всієї палати представників. Втім, там існує дуже цікава суто американська процедура. Ніхто не підіймає руки, ніхто не рахує голоси. Спікер лише запитує, чи є ті, хто проти цього законопроекту. І якщо ніхто з конгресменів не вигукне з місця «ні», то документ вважається прийнятим. І за нинішніх умов навряд чи знайдеться хоч один, хто щодо Кримської резолюції вигукне «ні». Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Адміністрація Байдена відмовилася запроваджувати санкції проти компанії-оператора «Північного потоку-2». Білий дім переконує, що робить це в інтересах нацбезпеки. США не хочуть через газогін псувати відносини з Німеччиною, пише американська преса. І максимум, чого варто чекати, це обмежень проти кількох російських суден, які беруть участь у будівництві. У відповідь у Держдепі запевнили, що застосують усі наявні засоби, щоб зупинити спорудження труби. Заступник речника відомства Джеліна Портер назвала потік, цитую, російським проєктом зловмисного впливу. І пообіцяла, що Держдепартамент і далі протидіятиме будь-якій ворожій поведінці Москви. І на рішення Білого Дому вже відреагували в Німеччині досить стримано. За яким сценарієм можуть розвиватися подальші події? Тетяна Логунова з Берліна. Санкції проти чотирьох російських кораблів, які беруть участь у будівництві газогону, і чотирьох пов'язаних з проєктом російських компаній. І жодних проти оператора «Північного потоку-2» та його керуючого директора. Рішення адміністрації Джозефа Байдена обмежитися санкціями «Лайт» одразу ж прокоментували у Німеччині. Міністр закордонних справ країни Гайко Мас був лаконічним. Це конструктивний крок, який ми надалі обговорюватимемо з представниками Вашингтона. Стриманість офіційного Берліна цілком зрозуміла, адже рішення Білого Дому – це не капітуляція, а політична пауза. Санкції, які американці планують запровадити проти суден, все одно дадуть результат. Вони уповільнять реалізацію проєкту. Крім того, немає жодних гарантій, що Білий Дім не передумає і не розширить чорного списка. Адже в звіті, який Держдеп направив до Конгресу, чітко вказано. Компанія-оператор теж залучена до діяльності, яка є підсанкційною. І виняток для неї зробили лише, щоб не зашкодити відносинам Сполучених Штатів з Німеччиною та іншими європейськими партнерами. До того ж, і це компромісне рішення Держдеп ще може переглянути у наступному звіті до Конгресу через 3 місяці. Я думаю, що наразі ми виграли 3 місяці часу для переговорів із Вашингтоном щодо подальших дій. Новини з Вашингтона коментують і експерти. Вони вважають, що нині Сполучені Штати намагаються знайти рішення, яке дозволить зберегти добрі відносини з Німеччиною і водночас не допустити завершення проєкту. Ну а ще американці чекають і на результати наступних виборів до Бундестагу. Вже в вересні до влади у Німеччині може прийти партія «Зелених», яка і сама не в захваті від будівництва «Північного потоку-2». Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро. Бюро телеканалу «Інтер». Перемир'я між Ізраїлем і Палестиною можливе вже завтра. Як повідомляє видання The Wall Street Journal, у перемовах єгипетських посередників із лідерами Хамасу є прогрес. Водночас Ізраїль заявив, що він близький до досягнення своїх військових цілей.
Нині бої на Близькому Сході тривають. Ізраїльська армія повідомила про знищення складу зброї в будинку колишнього палестинського посадовця. Натомість сам Ізраїль обстрілюють не лише із сектора Гази, а й з території Лівану. Загострення на Близькому Сході триває з 10 травня. До ескалації призвели сутички між ізраїльськими правоохоронцями та палестинцями через спробу влади Ізраїлю виселити кілька палестинських сімей із району в Східному Єрусалимі. З палестинського боку відомо про 227 загиблих. Серед ізраїльтян – 12 жертв. Дуже далека перспектива. Європарламент радить зупинити переговори про вступ Туреччини до Євросоюзу через численні порушення прав людини. На думку депутатів, Анкара дедалі більше відходить від цінностей і стандартів ЄС. Адже, як йдеться у доповіді, там немає незалежної судової системи, а влада надміру зосереджена в руках президента. Тож Брюссель має поставити переговори на паузу. Туреччина – кандидат на вступ до ЄС із 1999 року. 5165 нових інфікувань ковідом за добу виявили в Україні. Ушпитали майже 2000 хворих, одужало понад 16 тисяч. Померли від ускладнень 203 людини. Найвищі показники захворюваності від учора у Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій і Київській областях. Кордони відкрито. Євросоюз дозволив в'їзд туристам, які мають ковід-паспорти. Таку рекомендацію раніше оприлюднила Єврокомісія. У посвідці про імунізацію має бути відмітка про 2 щеплення вакциною, схваленою в ЄС чи в ООС. А це препарати від компаній Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson та Sinopharm. Окрім того, завершити повний курс вакцинації треба щонайменше за 2 тижні до запланованої дати в'їзду на територію ЄС. А Україна планує видавати власні ковідні сертифікати. У Мінцифрі анонсували, що від 1 липня в країні хочуть запровадити новий документ з інформацією про щеплення і дату його проведення. Сертифікат буде і паперовим, і електронним, його додадуть у застосунок «Дія». Також у ЄС ведуть перемови про взаємне визнання вакцинальних документів. Жителі Чернівецької області можуть безоплатно орендувати кисневі концентратори. Узяти апарат додому дозволятимуть тим, хто проходить реабілітацію після коронавірусу. Як отримати життєво важливий кисень, дізнавався Іван Сірецький. Пан Микола перехворів на коронавірус. Каже, після недуги відчуває сильну задуху, крім того, у чоловіка слабке серце. Подолати постковідні симптоми найефективніше допомагає кисневий концентратор. Відтепер його можна безоплатно орендувати в сімейного лікаря і підтягти здоров'я вдома. Підтає бодрість, кислород, легше дихати. Дуже добре. Багато в нас тут і багато населення, багато случаїв таких. А як такого апарата нема, то дуже погано. Тоді немає чим людей, як сказати, спасати. Задуха і слабкість – це ті симптоми, які залишаються надовго. У багатьох пацієнтів місяцями не повертаються смак і нюх. У всіх залишаються хронічні захворювання, дуже важкі фібрози, люди задихаються, хворіють, ну і сердечні хвороби. Нам дуже потрібні, звісно, концентратори, тому що без концентратора настоящий фіброз вилікувати майже неможливо. 400 таких апаратів придбали за субвенції з держбюджету. Амбулаторія в селищі Красноїльськ неподалік румунського кордону отримала 3 концентратори. Щоб під'єднати апарат, потрібно кілька хвилин. Все показано, навіть навіть я до інструкції не дійшов. Все зрозуміло, підключається, є масочка, є для дитини. Дуже удобно для хронічного хворого, є носики. Лікарі кажуть, кисень згодиться не лише для лікування та реабілітації ковідних хворих. Цей концентратор також можна буде використовувати і при бронхіальній астмі, і при хронічних обструктивних захворюваннях легень, при серцевій недостатності. Безоплатна оренда кисневих концентраторів доступна по всій Україні. Щоб скористатися апаратом, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Одночасно з коронавірусом. У 2 штатах Індії оголосили про епідемію нової хвороби – мукормікозу. Це грибкове захворювання, відоме як чорна цвіль. За інформацією місцевих ЗМІ, мукормікоз часто діагностували в пацієнтів, інфікованих ковідом. Нині відомо про майже сотню таких недужих. Деякі медики припускають, хворобу могло викликати використання стероїдів під час лікування важких форм коронавірусу. Представники місцевих влад вже оприлюднили рекомендації щодо скринінгу та діагностики мукормікозу.
У Франції пом'якшили карантин. Уже відкрилися театри і музеї. Лувр уперше за кілька місяців знову приймає відвідувачів. Утім, лише за попередньо заброньованими квитками. Після піврічної перерви запрацювали кінотеатри, літні тераси у кафе і ресторанах. Окрім цього, в уряді скасували заборону на торгівлю в непродуктових крамницях. Також скоротили комендантську годину. Відтепер вона діятиме від 9 вечора до 6 ранку. Таке враження, ніби народилася заново, аж сльози на очі навертаються. Раніше я часто ходила до Лувру, тепер бачу, що деяких картин немає, щось переставили, але все одно дуже тішуся. Ми ще не подолали пандемії, робимо тільки перші кроки до відкриття країни. Ми зважилися на це після консультацій із членами уряду, місцевою владою, науковцями, представниками промисловості та бізнесу. Сьогодні Всесвітній день вишиванки, 15-й за ліком. Його відзначають щороку в 3-4 травня, хоча свято не є офіційним. Ідею у 2006-му подали студенти і викладачі Чернівецького національного університету. Долучитися до акції міг кожен охочий. Ініціатива швидко набула популярності. І нині чарівний український стрій одягають дедалі більше людей не лише в Україні, а й всьому світі. Мода змінюється, відтак трансформується і традиційне українське вбрання. Сучасні модельєри доповнюють знайомий орнамент вишиванок новими візерунками та деталями. Київська дизайнерка Юлія Магдич створює вишиванки з приголомшливою гамою. Переважають рожеві, лимонні, лавандові кольори. Каже, нині в попиті однотонне вбрання. В тренді така вишивка, бачите, тон в тон іде вишивка. Доречно, мені здається, для якихось там весіль, наприклад, хрестин, якихось таких гарних сімейних подій. Завжди актуальним залишається чорний. Часто кажуть, що от чорний колір, такий він трагічний і так далі. Хоча насправді чорний колір він символізує чорнозем. Родючі чорноземи, тобто притягує благополуччя в родину. Цьогоріч осучаснили свято в Дніпрі. Організували справжнє етнодефіле. Демонстрували вишукані сукні з льону та екошкіри. Вишиванка зараз дуже в сучасному одязі відіграє дуже таку модерністичну роль, дуже показує, наскільки наша Україна гарна, наскільки у нас багато творчості, наскільки можна це внести в сучасний одяг і виглядати дуже сучасно. У Кропивницькому навпаки. Зробили акцент на давніх традиціях. До Дня вишиванки показали автентичні сорочки Кіровоградщини. Їх волонтери зібрали під час етнографічних експедицій з селами області. Усе дарували довгожителі регіону. В кожній хаті, в кожної жінки було принаймні 3-4 сорочки. Де вони? Їх не стало. Багато зникли під час війни, під час голодомору. Сорочка була розмінною монетою, за яку вимінювали на хліб. Тому сорочки фактично дуже мало зберіглися. І ми поставили собі за мету зібрати їх якомога більше, для того, щоб врятувати, щоб вони не стліли, не зникли, не перетворилися на лахміття. У Чернівцях до свята організували фотопроєкт, присвячений матерям і вдовам загиблих героїв АТО. Жінки вбралися в традиційні буковинські вишиванки більш ніж сторічної давнини. Це саме мінімальне, що ми можемо для них зробити фактично. Ці жінки – це є втіленням їхніх рідних та близьких хлопців, які загинули, захищаючи нашу неньку Україну в українсько-російській війні. У вишитій сорочці сьогодні чи не кожен житель Чернівців, адже саме у цьому місті 15 років тому започаткували День вишиванки. Відтоді ініціатива кількох студентів розрослась до міжнародного свята. А у Львові переконують, що в їхньому місті вишиванок більше, ніж у будь-якому іншому. Вишиванки у Львові повсюди і навіть на захисниках ратуші, левах. Їх сьогодні одягнули по-особливому. У національний одяг убрали і античні статуї. На площі Ринок прикрасили і будівлі. Туристи захвату не приховують. Ці нарядні, видно, що це така патріотична, можна сказати, столиця України. У Львові вірять, вишиванка – то справжній оберіг для народу. І одягають її не лише цього дня, а й на свята та урочисті події. Знову місто обереться у вишиті сорочки вже на День Незалежності. Христина Ащенко, Іван Цірецький, Тетяна Радченко. Новини, телеканал Інтер. І на цьому у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.